Головні події п'ятниці, 9 жовтня, вже зібрані та готові до вашої уваги. В ефірі «Харківські Ізвєстія», у студії Євгенія Кутнова. Мої вітання, ми починаємо. Опалювальний сезон у Харкові розпочнеться 15 жовтня. У харківських теплових мережах повідомили, що повністю до цього готові. Зазначають, з 1 листопада тарифи на послуги опалення та гарячого водопостачання можуть бути переглянуті. У Київському районі у школі номер 158 відкрили новий стадіон. Вихованці цього навчального закладу – призери та переможці міських та міжнародних спортивних змагань. Тепер всі вони займатимуться у нових умовах. У харківських лікарнях готові розгорнути додаткові місця для коронавірусних хворих. Заповнення ліжок у профільних медустановах майже 100%. Причина – стрімке зростання кількості хворих. Спекуляції з боку політичних опонентів та піар. У міській раді спростували нові фейки про стан здоров'я Геннадія Кернеса. А саме стосовно того, що градоначальник начебто переніс інсульт і не може розмовляти. Все це неправда, наголосили у мерії та закликали припинити піар на здоров'ї Геннадія Кернеса. У міськраді прокоментували інформацію стосовно фейків та спекуляцій щодо стану здоров'я діючого мера Харкова Геннадія Кернеса. Його політичні опоненти поширюють неправдиву інформацію щодо інсульту та взагалі кажуть, нібито міський голова не може говорити. Представники інших політичних сил, відповідають в мерії, нічим не гребують і, не дивлячись на відкриті дані від рідних мера, продовжують піаритися на цій ситуації. Для чого ми тут всі зібралися? Для того, щоб сделать достоянием общественности, то есть сделать гласную информацию о том, что Геннадий Кернес не может говорить, и это проблема. И о том, что он по состоянию здоровья... Не может говорить. Откуда ты знаешь? Ты знаешь, что ты сейчас нарушаешь законы Украины? Ты поснимал? Вы появляетесь здесь только перед выборами. Да, мы вас уже все знаем. И еще говорить о здоровье мэра, это не ваше вообще привилегия. Так расскажите об этом правду. Не слушайте этого человека. Я помощник. Геннадий Кернес. И он скоро будет в Харькове. Пожалуйста. То, что говорит, будет этот человек, это не относится никакого отношения к тому, что он говорил. С Геннадием Адольфовичем все в порядке. И не надо харьковчан сбивать с толку. Да. Мы харьковчане, а кто вы? Коренные. В міськраді відзначають, така поведінка очікувана. Мета – ввести в оману харків'ян і вплинути на результати голосування під час виборів. Є така політична сила ОПЗЖ, від якої вчора виступив один дешевий клоун, з заявленням про те, що у Кернеса інсульт, потеря речі, і об цьому він знає точно із Шаріте. Ну, во-первых, де він, де Шаріте? В Шаріте б з ним ніхто не розмовляв, тому що він ні сват, ні брат, і навіть не собачка діючого мера. Во-вторых, мы знали о том, что такие спекуляции со стороны ОПЗЖ начнутся примерно за 2 недели до выборов. И они вот вчера стартовали, сегодня эта информация активно разгоняется. Делается это с одной целью – натянуть голоса за непроходного кандидата Фельдмана. Никакого инсульта, никакой потери речи. Все это в головах у политических оппонентов. Кернеса в дійсності ніякого відношення не має. Повідомляючи про стан здоров'я харківського міського голови, Юрій Сидоренко наголосив, що наразі життю та здоров'ю мера нічого не загрожує. Лікарі говорять про позитивну динаміку та очікують повернення Геннадія Кернеса до Харкова. На даний момент чекаємо. Ми дуже сильно чекаємо, коли він повернеться. Вот нам говорят, что ждать осталось недолго. Мария Соловьева, Игорь Луханин, Харьковские известия. Опалювальний сезон у Харкові розпочнеться 15 жовтня. Про це повідомив гендиректор харківських теплових мереж Сергій Андрієв. Також він додав, що з 1 листопада тарифи на послуги опалення та гарячого водопостачання можуть бути переглянуті. Більше розповість Марія Соловйова. Опалювальний сезон у Харкові розпочнеться 15 жовтня. Про це повідомили УКП «Харківські теплові мережі». Хочу заявити про те, що харківські теплові сети повністю на сьогоднішній день готові до пуску тепла. Ми чекаємо розпорядження городського голови о початку отопительного сезону. Об'єктивно, починатися отопительний сезон буде з 15 октября. В цій нормативній базі, якщо температура знижується ніж 8 градусів в течение 3 суток до 15 октября, то отопительний сезон починається раніше. Якщо температура на вулиці буде положительна і
выше нормативных параметров, то мы будем регулировать подачу теплоносителя в зависимости от температуры наружного воздуха. Время на пуск тепла от начала до его окончания не менше 2 недель. Роботи з підготовки до опалювального сезону велись протягом 6 місяців. За цей термін, за словами Сергія Андрієва, вже перекладено майже 54 кілометри магістральних та внутрішньоквартальних мереж. До кінця року планується довести цей показник до 84 кілометрів. В общей сложности на сегодняшний день уже сдано больше 250 объектов, на которых велись работы. Все остальные объекты, они находятся в работе, они еще не закончены, но мы считаем законченными объекты тогда, когда каналы закрыты, засыпаны, заасфальтированы и так далее. На сегодняшний день все объекты, которые ведется реконструкции, технологические линии завязаны, и влиять на пуск тепла эти разрытия у нас не будут. Працюють у першу чергу на аварійних ділянках мереж. Це стосується і гарячої води. В целом по городу на сегодняшний день горячая вода отсутствует в связи с перекладками сетей, которые очень значительные и долгое время продолжаются, это порядка 400 домов. То есть 400 домов эти будут все включены до 15 числа. То есть тут осталась неделя, все работы заканчиваются, и мы вместе с отоплением подадим горячую воду по вот этим 400 домам. Но они там в целом разбросаны по 4 районам в основном. Я считаю, что основная масса домов из этих 400 будет подключена уже в эти выходные. Більше того, додає директор підприємства, рішенням Національної комісії, що здійснює регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, затверджені нові тарифи, які за виконання певної умови мають набути чинності з 1 листопада. Условия применения этих тарифов на законодательном уровне подготовлены законопроект, который вносит изменения в закон о жилищно-коммунальном хозяйстве. И по информации премьер-министра, этот закон, эти изменения в закон будут приняты до конца октября. И с 1 ноября, как только изменения вступят в силу, мы будем применять тариф для потребителей, который на 4% ниже, чем тот тариф, который был у нас в предыдущий отопительный сезон. Ну, для сравнения, у нас стоимость одной гигакалории в прошлый отопительный сезон составляла 1539,5 гривен. Новый тариф, который утвержден в сентябре месяце, составляет 1472,5 гривны. Також директор КП «Харківські теплові мережі» повідомив, що на теперішній час заборгованість населення за послуги опалення та гарячого водопостачання становить майже 3 мільярди гривень. І це треба виправляти, бо підприємству не можна нарощувати борги за газ та енергоносії. Марія Соловйова, Ігор Луханін, Харківські «Ізвістя». На північну Салтівку ходитимуть тролейбуси з автономним ходом. Новий маршрут від станції метро Героїв праці до кінця вулиці Дружби народів планують запустити протягом 10 днів. Всі подробиці далі у моїх колег. У Харків прибувають сучасні тролейбуси з автономним ходом, що можуть пересуватися і без електромереж. Перша партія – 3 одиниці – вже у місті. Інші надходитимуть протягом найближчих днів. Наразі вже закінчились випробування першого маршруту. Його планують відкрити в найближчі 10 днів, зазначає віцемер Євгеній Водовозов. Цей маршрут буде від Петру Героїв Труда на вулицю Дружби народов до самого конца, на Северную Салтовку, маршрут, которого очень давно ждали харьковчане. У них не было другого сообщения, кроме как маршрутное такси, чтобы добраться до метро и дальше ехать на работу или еще куда-либо. Было огромное количество жалоб. По инициативе Геннадия Адольфовича мы начали эту процедуру подбора типов подвижного состава. Это было достаточно долгое изучение всех возможных вариантов. Остановились мы на производстве, которое находится в Броварах. Это компания ПТС. Они произвели трейбусы с запасом хода. Мы очень довольны результатами первых испытаний. Проект, зазначає Євгеній Водовозов, досить економний. За рахунок автономного ходу тролейбусів, які можуть пересуватися більше 20 кілометрів на заряді акумулятора, на маршруті майже не проводились будівельні роботи. Ми посмотрим, в связи з тим, що розвивається мікрорайон, якщо нам буде потрібно увеличувати кількість, то ми в дальнейшем, може бути, будемо там як-то наконечний на Дружби народів смотреть, потрібно ли нам буде строїти круг, ну, увеличувати площадку. Там є можливість це зробити, але посчитали на сьогоднішній день, що
дополнительные затраты городу. Вот сегодня они были не нужны. Як повідомив віце-мер, всього за програмою фінансового лізингу Харків отримає 50 тролейбусів з автономним ходом, які мають надійти в повному обсязі до кінця 2021 року. Наша задача – оказати соціальну услугу в першу чергу. І тому ми працюємо по принципу дуже просто. Люди устали від цих маршруток. Автобуси – крайне неекономічний вид транспорту. Це дуже дорого для міста, якщо брати великі. Комерсанту це невигідно. Город это просто будет ударить по карману тех же харьковчан. В місткість такого виду електротранспорту 100 чоловік. Він має комфортні умови як для пасажирів, так і для водіїв. Він обладнується на заводі всіми необхідними средствами. Він поступає, кстати, к нам повністю обладнаний під нашу систему e-ticket. Це теж входить в нашому контракті з заводом. Там є USB-места для підзарядки телефонів, там є кондиціонер водителя, є кондиціонер салону. У планах міськради розробити маршрути для тролейбусів з автономним ходом у найвіддаленіших частинах Харкова. Далі ми плануємо йти в інші райони. Слідуючий на очереді – це Жихарь, після цього – П'ятихатки, після цього – продовження маршрута в тролейбуса в Нарагані. І відсматриваємо ще масу маршрутів для того, щоб і далі розвивати саме це направлення. Однозначно експансія електротранспорту в місті. Тобто, чим більше буде електротранспорту, тим буде краще людям, да і екологічніше. І, ну, з усіх сторон це однозначний плюс для харківчан. Марія Соловйова, Ігор Луханін, Харківські Звістя. У Харкові продовжують будувати і сучасні шкільні стадіони. З моменту старту програми, що була започаткована міським головою Геннадієм Кернесом, у Харкові вже звели 110 таких. Ще один відкрили у Київському районі. З подробицями Леся Копилюк. У дворі 158-ї школи, що в Київському районі, справжнє свято. Кращі вихованці навчального закладу вітають з відкриттям нового шкільного стадіону. Це 58-ма школа «Зіркова спортивна школа». Вихованці цього навчального закладу – призери та переможці міських та міжнародних спортивних змагань. А щоб діти і надалі прямували шляхом успіху, місто цьогоріч звело для школярів багатофункціональний стадіон. Старт спорту на нових локаціях дав перший віце-мер Ігор Терехов. Мені дуже радісно бути тут, місті з вами, на відкритті школьного стадіону. Ви знаєте, наш мер Геннадій Адольфович уділяє огромне внимание развитию спорта. Именно здесь, в школе, вы набираете багаж знаний, который вам необходим в жизни, но также необходим в жизни и спорт. Поэтому я хочу всех нас поздравить с праздником. Я хочу пожелать вам хорошо заниматься. Я хочу пожелать вам быть крепкими, спортивными, успешными людьми. С праздником вас! Багатофункціональний комплекс – це футбольне, баскетбольне, волейбольне поля, локації для занять фітнесом, бігом та настільним тенісом. Все виконане згідно вимог. Я щасливий від того, що в нашій школі є такий стадіон. Тепер кожен бажаючий може займатися будь-яким видом спорту. Я, як майбутній футболіст, дуже вдячний за такий подарунок. Раніше тут стояли турніки, але вони були не дуже старі, тобто краска облазила і, собственно, ну, було не дуже. Зараз зробили турніки нові, є можливість займатися тепер з комфортом. Зробили баскетбольну площадку на вулиці, тому що раніше її не було, і тільки в залі приходилось грати. І волейбольне поле теж зробили, воно було, але таке собі. Да. До цього часу такого роду стадіон було лише бажанням понад 800 учнів. Та одна зустріч стала вирішальною. Ми дуже хотіли, щоб стадіон у нас був суперський, извините. Вот. И по инициативе администрации школы, коллектива, родителей, детей, я была на приеме у Харьковского городского головы Геннадия Адольфовича Кернеса и просили о том, чтобы нам провели реконструкцию. Не прошло и года, и вот у нас вот такой вот красивый, современный. И это действительно, это нам подарок от
харьковских, харьковской администрации, от харьковского городского головы к новому учебному году. Это говорит о том, что город Харьков неравнодушен к своим детям, к молодому поколению. Это говорит о том, что весь город Харьков, самый лучший город на земле, думает о том, чтобы молодежь была счастлива, здорова и успешна. Мне дуже подобається цей стадіон. Я хочу подякувати міській владі за такий чудовий подарунок. І не тільки для школярів, а й для всіх жителів мікрорайону. Тепер є змога займатися усіма видами спорту до олімпійських вершин. Якраз саме для таких, які горять спортом та здоровим способом життя, підкреслив перший віце-мер Ігор Терехов, у місті і була створена програма «Шкільний стадіон». Дуже приємно, коли кожну неділю відкриваєш новий стадіон. Школьні стадіони – це дійсно стимул для розвитку спорту. Коли ми робили цю програму по ініціативі харківського міського голови Геннадія Адольфовича Кернеса, то було багато, звісно, вокруг неї різних кривотолків. Але хочу сказати, что жизнь доказала то, что мы на правильном пути, мы не будем прекращать. И в следующем году мы тоже планируем открытие стадиона. И действительно, это очень радостно. Хорошее настроение у родителей, хорошее настроение у детей, хорошее настроение у учителей. Потому что все понимают, что нужно учиться, нужно быть спортивным, нужно быть стильным. И это действительно сегодня стало модным быть спортивным человеком. Мы за то, чтобы спорт в Харькове развивался, мы будем делать все возможное, чтобы строить и в дальнейшем стадионы в каждой школе, сделать, реконструировать спортивные залы, потому что для нас это тоже очень важно, и соответствующая программа тоже будет у нас на повестке дня. Поэтому я считаю, что программа удачная, будем ее продолжать все вместе. Леся Купелюк та Олег Саницький, «Харківські звістя». 35-й день народження відзначає одна з найбільших шкіл Харкова – школа номер 53. 1500 учнів, згуртований творчий педагогічний колектив – все це робить навчальний заклад справжньою територією успіху. Як вітали іменинників, дивіться далі в сюжеті Анжели Сушко. Уроки позаду і саме час відзначати іменини. 53-я школа святкує 35-річний ювілей. На сцені активні, креативні і талановиті учні. У залі – батьки, вчителі та гості, які прийшли привітати навчальний заклад зі святом і чималими досягненнями в навчанні. Адже 53-я школа славиться не тільки чисельністю своїх учнів, а їх тут 1500, а й своїми звершеннями. Діти відзначаються в усіх напрямах освітньої діяльності. Це і олімпіади, і турніри, і мала академія наук. А таких спортсменів, як в 53-й школі, важко знайти ще по місту. Я дуже щиро сьогодні вітаю цю школу. І у нас є серйозні плани на 21-й рік щодо благоустрою території, щодо допомоги в ремонтах, бо ювілеї завжди відзначаються хорошими подарунками. Колектив школи привітав перший заступник харківського міського голови Ігор Терехов. Він подякував усім вчителям за їхню щоденну титанічну працю, а кращим педагогам вручив відзнаки – подяки міського голови. А от учні молодших класів отримали інтерактивну панель. 35 років. Много чи мало? Думаю, что тот возраст, когда хочется действительно быть успешным и создавать Харькову успешную атмосферу. Мне очень радостно, что за последние 3 года у вас огромные достижения. 11 золотых медалистов, 2 серебряных медалиста. И это очень здорово. И это еще раз говорит, что 53-я школа – это территория успеха. Мы сюда пришли, дружная команда Харьковского городского головы Геннадия Кернеса, для того, чтобы поздравить вас всех, поздравить действительно с этой датой, вручить подарки и пожелать прежде всего школе процветания и успехов. С праздником вас, юбилей! Їх вітають, їм дякують. І ті, хто ще сьогодні сидить за партою, і ті, кому 53-я школа вже дала путівку в життя.
Школа дала мне многое. Школа – это основа всех моих знаний, основа всего, что у меня есть. Она дала мне очень хорошие базисные знания, которые мне помогли в моем дальнейшем обучении, в моем дальнейшем написании научно-исследовательских работ. И даже после окончания 53-я школа мне всячески помогает, как администрация, так и учителя. Я горжусь своей школой. Она мне дала эту целеустремленность, это стремление, этот запал, эту энергию для достижения своих целей в будущем. И сегодня, наверное, хочу поздравить школу с этим юбилеем, пожелать еще большего развития, стремления. А для великої команди однодумців, вчителів та учнів – під силу досягнення будь-якої мети. Адже і мріють, і працюють тут всі разом. Ми хочемо розвиватися во всіх направленнях. Ми ставимо для себе високі планки. Захотіли ми, щоб в нашій школі був оркестр. І сьогодні ви бачите оркестр. У нас найбільший хор, тому що всі хочуть петь пісню. У нас замечательные учителя, вони зажигають своїм творчеством, своїм креативом дітей. І ми способні реалізувати любые плани. А сьогоднішній ювілей для них і свято, і своєрідне підбиття підсумків роботи, і визначення грандіозних планів на майбутнє. Анжела Сушко, Ігор Луханін, Харківські звістя. З перших вуст про найгостріше, щоб сформувати план першочергових заходів. Перший віце-мер Ігор Терехов зустрівся з батьками школярів та дошкільнят. Про проблеми, плани та ініціативи у наступному матеріалі. Модернізація харчоблоків та впорядкування шкільних вбиралень, заміна вікон та ремонти шкільних їдалень. Саме ці питання стали ключовими зустрічі першого віце-мера Ігоря Терехова та представників батьківських комітетів, шкіл та дитячих садочків всього Київського району. Живий діалог – понад 40 питань. Кожне звернення чи ініціатива персонально розглянуті першим віце-мером і скеровані на опрацювання спеціалістами. Это очень большой фронт работы, который они делают. И то, что мы сегодня побывали на встрече, и нас услышали, и приняли к сведению, нам сказали действительно те реалии, которые они могут сделать, и то, что они не могут обещать. Да, всему есть как бы, ну, свои основания. Работа ведется, и мы слышим каждый раз, сколько стадионов открывается, сколько открывается детских площадок. И слышали сегодня новую информацию по поводу концентрации именно на детских садах. В прошлых годах мы знаем, что охват был школ, мы уже услышали, а в следующем году ожидаем павильоны. Від питань з покращення умов для вихованців шкіл та дитячих садочків до ініціатив задля розвитку дітей. Ідея з проведення виїзних уроків з історії Харківського метрополітену для школярів дуже актуальна, підкреслив Ігор Терехов. Невдовзі її планують реалізувати. Такі зустрічі дуже потрібні, я вважаю, що дуже важливі. Действительно, родители могут сказать не через руководство, там, а напрямую. И они нас слышат. Они слышат, сразу реагируют. Очень, ну, такие форматы мне очень нравятся. Я уже была на таких встречах ранее. Каждый год планируются такие встречи с родителями. И спрашивается о планах на будущее. Ставится на бюджет города, там, ну, как, каждый раз это такие плодотворные встречи. Батьки на зустрічі з першим віце-мером піднімали і ряд важливих загальноміських питань. Зокрема, щодо трафіку на складних перехрестях. За словами Ігоря Терехова, найближчим часом у Харкові ситуацію планують врегулювати на ряді перехресть. Окрім того, ця зустріч дала старт і оновленню Каряків саду і підвісного мосту, що в районі Журавлівки. Після півторагодинної зустрічі її учасники пішли додому з впевненістю, що їх і цього разу муніципалітет почув. Очень интересно, понравилось, да. Можно спрашивать, получать ответы. Нет повода не доверять. Леся Купилюк та Олег Синицький, Харківські звістя. Далі про оновлення внутрішньоквартальних доріг. Такі ведуть по всьому місту. Сьогодні наш Ігор Безкровний побував у Новобаварському районі, бачив роботу шляховиків на одному з об'єктів будівництва. Всі подробиці у його сюжеті. У п'ятницю звичайний рух автівок по ній призупинено. Вулиця Петра Свинаренка, що у Новобаварському районі. Сьогодні зелене світло по ній хіба що для важкої техніки. Багатотонних асфальтоукладальників, катків та вантажівок. А ще тиждень тому тут тривали підготовчі роботи. Шляховики монтували бордюрний камінь, облаштовували щебенем тротуари та саму внутрішню квартальну дорогу.
Тоді нам обіцяли комунальники, що вже цього тижня вони стануть до асфальтування цього об'єкту. І як бачимо, вони свого слова дотримались. Роботи у розпалі. После того, как КП «Харьководоканал» и харьковские тепловые сети завершили перекладку своих сетей, мы наконец-то смогли приступить к выполнению своей части работ по асфальтировке. Вчера был уложен выравнивающий слой асфальтобетона, сегодня укладываем первый слой. Это будет порядка 3000 квадратных метров. На следующей неделе, после выставления на проектную отметку люков смотровых колодцев, будет уложен верхний слой асфальтобетона и нанесена разметка. Цього року, додає Віталій Капленко, погода на боці комунальників – більш сонячна та бездощова. І дає їм виконати свої роботи з асфальтування, зокрема. Адже є ще об'єкти, що повинні відновити до кінця цього ремонтного сезону. Кроме капітального ремонту вулиці Петра Свинаренка, паралельно займаємося текущим ремонтом трикварталних дорог і тротуарів по Нововарському та Кланогорському районах. На даний момент виконані роботи по текущому ремонту тротуара по улице Полтавский шлях 47-49. В ближайших планах у нас выполнение текущего ремонта по проспекту Любови Малой 2/1. Это внутриквартальная дорога. Кроме этого, на данный момент производятся работы по восстановлению разрытий на Григоровском шоссе 55 после выполнения аварийных работ КП «Харьковские тепловые сети». Ігор Баскровний та Сергій Перець, «Харківські звістя». Свою роботу щодня ведуть і працівники «Харківводоканалу». Вони працюють як над заміною мереж, так і обслуговують їх, а ще ліквідовують аварійні ситуації. Така сталася по вулиці Миру. Індустріальний район, вулиця Мира 1. Вчора, пізно ввечері, тут сталася аварія. Тріщину в трубі, розташованій на глибині 2 метрів під землею, виявили майже відразу. І вже зранку тут розпочались активні ремонтні роботи. Для якісної і швидкої ліквідації прориву трубопроводу діаметром 800 мм задіяні протиаварійна техніка, спеціалізовані водовідкачувальні механізми, автокран та декілька бригад спеціалістів. Спочатку ремонтники виконали низку підготовчих робіт. Демонтували плиту перекриття, відкрили камеру, щоб дістатись до пошкодженої ділянки, пояснюють комунальники. Ми будемо виконувати закриття 5 задвіжок діаметром від 600 до 800 мм і впоследствии будуть производитися сварочні роботи. Плануємо виконання робот в течение суток. Зараз ми оповіщаємо службу 1562 о том, що жителі частини Немишлянського району будуть на пониженому водоснабженні і підвоз при необхідності буде осуществлятися автоцистернами. Цей трубопровід забезпечує водою значну частину Немишлянського району. І йому, до речі, більше ніж півстоліття. Тож не дивно, кажуть ремонтники, що тут стався прорив. Це повреждення виникло як скрита теч. Тобто, коли відбувся прорив, вода поступила в теплотрасу і по теплотрасі почала вибивати на території участка водоснабження по вулиці Міра 1. У «Харківводоканалі» говорять, що мають все необхідне, щоб вчасно відреагувати на подібну аварію і якнайшвидше її ліквідувати. Також підприємством постійно проводяться планові ремонтні роботи з метою запобігання проривів і підготовки трубопроводів міста до осінньо-зимового періоду. Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, «Харківські звісті». Ситуація з розповсюдженням COVID-19 у Харківській області залишається критичною. Щодня госпіталізують від 60 до 90 осіб, повідомили у профільному департаменті. Аби розмістити всіх хворих, у тому числі тих, хто перебуває у тяжкому стані, необхідно таку ж кількість пацієнтів виписати. Тему продовжать наші кореспонденти. Харківські лікарі продовжують надавати допомогу хворим на коронавірус. Заповнення ліжок в профільних лікарнях міста майже 100%. Причиною тому – стрімке зростання кількості хворих. Ситуація така, каже заступник мера Світлана Горбунова-Рубана, що жодне ліжко не пустує. В 17 лікарні таких зараз 120 ліжок, з'явиться ще 60 додаткових. До них проводять кисневий провід. У 13 лікарні 140 місць, 37 з яких киснево забезпечені. Медзаклад так само проводять і додатковий кисневий провід. На всі ці процедури вже знайшли в бюджеті Харкова необхідні фінанси із зекономлених.
Ми вже знайшли на сьогодні 7,6 мільйонів гривень, 4,6 мільйона – це все на кисень, на кисневий провід і закупку кисню. І 3 мільйони – це в нас ліки, засоби індивідуального захисту і дес-заходи. Крім того, в нас ще, ми бачимо ще 6 мільйонів, які ми зможемо вилучити і передати на, для того, щоб забезпечувати поширення ліжок для коронавірусних хворих. Ми відкрили 50 додаткових ліжок на минулому тижні у 18 лікарні, з них 30 кисневі, проведений кисневий провід. 25-й міській лікарні, додає Світлана Горбунова-Грубан, створено 190 місць для ковід-хворих, з яких функціонує 110. 27 з них – кисневозабезпечені та 6 – реанімаційних. 80 будуть повноцінно приймати хворих вже з наступного тижня. Там завершують роботи з проведення кисневого проводу. Ми розглядаємо питання стосовно 31-ї лікарні хірургічного корпусу, якщо це в цьому буде потреба, і розглядаємо питання по 3-й лікарні терапевтичного корпусу, якщо в цьому буде потреба. Це в нас такий резерв, але для цього ми повинні будемо там закрити кардіологію, неврологію, терапію, хірургію, тобто такі профільне надання медичної допомоги. Ну, ми розглядаємо, як можна це скомпенсувати іншими лікарнями, закладами для того, щоб передати ці ліжка під ковід-хворих. Міська влада, каже Світлана Горбунова-Рубан, вже звернулася до керівництва Інституту малої, щоб вони взяли на себе додаткову допомогу людям, які перенесли інфаркт. Тим же, хто переніс інсульт, допомагають фахівці 7-ї лікарні. Там навіть обладнані місця для хворих на коронавірус. Так само стоїть на варті медичної допомоги хворим на інфаркти та інсульти і лікарня швидкої та невідкладної допомоги. Проте завантаженість медзакладу майже 100%. Ігор Безкровний та Сергій Перець. Харківські звістя. Харків став домівкою для багатьох представників народів світу. Їх у першій столиці проживає більше 100 і ще майже 70 національно-культурних об'єднань. Вони є активними учасниками міського фестивалю національних культур «Харків – наш дім». На гала-концерт цього традиційного для Харкова заходу відправилась і наш кореспондент Анжела Сушко. Вони по праву можуть сказати «Харків – наш дім», бо перша столиця України вже стала для них рідною домівкою. Вони тут живуть, працюють, навчаються і створюють родини. Але в душі завжди зберігають любов і до своєї малої батьківщини. Тож ось такий фестиваль національних культур, що проходить у Харкові вже 14 років поспіль, це своєрідний майданчик, щоб показати всю велич і красу звичаїв і культури свого народу. Фестиваль направлено на те, щоб сохранить национальные традиции диаспор, которые проживают в Харькове, национальных культурных обществ, чтобы они могли чувствовать привязку к своей исторической родине, но при этом они являются активными членами нашего общества. И, конечно же, главная цель, чтобы все это приводило к тому, что у нас в городе были спокойные, стабильные межнациональные отношения. У фестивалі цьогоріч взяли участь творчі колективи більше 20 національно-культурних об'єднань міста. Вони виконали традиційні танцювальні та музичні композиції своїх країн і зарядили глядачів неймовірним позитивом. В цьому фестивалі дуже важливий посил – дружба народів. Ми всі знаємо, що город Харків – це, можна сказати, найтолерантніший город України. І це прекрасна можливість очередной раз доказать, что через культуру, народную культуру, мы можем дружить, мы можем жить в мире и в согласии. Общение двух народов, взаимопроникновение накладывает свой отпечаток. Тем более, если учесть, что здесь очень много смешанных семей. Поэтому мы считаем, что и грузинская, и украинская культура, они могут взаимно дополнить друг друга. И от этого мы оба народа только выиграют. У Харкові реалізовано чимало цікавих спільних проєктів, які представляють багатство культур інших національностей. І міська влада намагається створити такі умови, щоб представникам інших народностей жилося комфортно. Нам живеться дуже добре, тому що Харків – толерантний міст, многонациональный город, и нам всем здесь очень хорошо живется, очень дружелюбно живется. И наша миссия, выступая на этих фестивалях, только лишь показать нашу дружескую
толерантність азербайджанського народу. За плідну співпрацю та активну участь у фестивалі «Харків наш дім» представникам національно-культурних об'єднань міста вручили нагороди. Анжела Сушко, Ярослав Кононенко, Харківські Ізвістя. Ось такими на події була п'ятниця. На цьому в мене вся інформація. Всім дякую за увагу і за те, що ви з нами. Вдалих вихідних, бережіть своє здоров'я. До наступних зустрічей в ефірах.